Шановна українська громада, пане консул, дякую за надану можливість промовити у такий день річницю Голодомору на Україні. І з цієї нагоди я хотів би зачитати слова свого діда Андрія Гудиму, який написав ряд книг про Голодомор. І завдяки цьому він отримав багато перешкод на своєму життєвому шляху. І до сих пір деякі книжки не є опубліковані. О, люди мій, важка твоя дорога, від болю біль ніколи не щезав. Клякаю перед нею, а до Бога тече солона, аж гірка сльоза. Андрій Гудима народився у 37-му році. За щасливою долею він не пережив роки Голодомору, але слухаючи переповіді своїх батьків, сусідів, він просто не міг дивитися на їхні страждання, відчувати цей біль. І прийшов час, він написав ряд книг. Одна з них, ось переді мною, «Тече до Бога моя сльоза». У цій книзі зібрані спогади усіх людей, які вижили у цій страшній біді. У ній описано, як люди у тяжкі часи допомагали, старалися вижити і в цей же момент підтримати один одного, поділитися останньою жменькою проса, яке теж приходили і забирали, витрушували з-під комірчини чи з-під сорочки дитини. У такі часи люди інколи проявляють більше доброти і доброзичливості, ніж у звичайні часи. У цій книзі Андрій Гудима описує звичайні буденні дні, описує голову колгоспу, описує агронома, описує стару бабусю, які не знали, що робити. Голова колгоспу сидів кожен день за столом, перечитував газетні виписки і думав, коли ж напишу про його село, про те, скільки людей померло вчора, скільки може померти сьогодні. Зате в газеті написали, що село Слобода зустрічає радісну весну 33-го року. Хто ж зустрічав радісну весну 33-го року? Люди проходили по вулиці і боялись дивитися один одному в очі, тому що не знали, що завтра буде. В книзі також подані після кожного розділу виписки з газет, з офіційних джерел, статистика померлих за рік, 33-32, статистика внесених до чорного списку сіл, виписки з постанов ЦК. І, зокрема, в кінці книги подано досить цікава статистика. Виписка з газет «Аргументи і факти» 89-го року. Це, по суті, ще Радянський Союз. І тут вже написано, почти во всіх зернових районах страни з осені 39-го начався голод, прийнявши зимою і весною 33-го года розміри національного бідствия. По косвенним даним переписи 26-го, 37-го, 39-го годов можна прийняти як найбільш достовірну цифру 6-7 мільйонів чоловік, умерших від голоду в 32-33 году. Якщо ж в Радянському Союзі писали 6-7 мільйонів. І ми знаємо, що всі газети, всі офіційні джерела в Радянському Союзі, як правило, брехали, то можна припустити і помножити просто на 2. І ми будемо знати, скільки приблизно було наших людей у той час загиблих. Давайте у таку хвилину ми просто помовчимо і почнемо їхню хвилину мовчання, їхню смерть. Дякую.
Від імені Андрія Гудима я хотів би ще зачитати рядки з книги. «Народе мій, велика гордість і тяжкий смуток налягли на душу, коли я знову і знову усвідомлюю велич і посвідання Твоє. Кроком за кроком, рік за роком посягав милосердя і любов, якими Ти щедро наділив нас. І нині перед Тобою, як перед чудодійною іконою Пресвятої Богородиці, кажу, серцем приймаю славу Твою та возвеличення духу нащадків і гріхи на прощення і спокуту. Бо Ти муками своїми на хресті життя і животіння заплатив за добро і зло, за провини і велич свою. А грядущим поколінням передаю надію і впевненість у силу духу, про зважливість та розуму». Такі рядки Андрій Гудима передає нам і нашим майбутнім поколінням, щоб ми пам'ятали ті роки і завжди знали уроки історії. Не потрібно ділитися зі злодіями останніми шматочками хліба чи віддавати останні зернини проса. Дякую.